Вітаємо вас! Слава Україні! Героям слава! Старий новий мирний план Дональда Трампа. Сьогодні ми його проаналізуємо з усіх сторін та дійдемо до логічних висновків. Підписуйтесь на Архохронікал, щоб отримувати збалансовані політичні висновки. Старий новий мирний план Дональда Трампа. Мова йде про написані 28 пунктів в Кремлі та передані Україні через посіпак Путіна. Саме ці картярі і захищають інтереси Російської Федерації сьогодні. 28 пунктів змінилися на 4 документа, а саме угода між Україною, Росією, Сполученими Штатами Америки та Європою, яка нараховує 20 пунктів, рамкові запевнення щодо безпеки для України – 3 пункти, зобов'язання Сполучених Штатів Америки стосовно НАТО – 4 пункти, та угода між Росією та Сполученими Штатами Америки – 12 пунктів. Цей пакет навіть не можна назвати документами, оскільки всі ці документи, навіть з першого погляду, не глибоко не аналізуючи ці документи, вони є нікчемними, як мінімум нікчемними. Треба вжити інше слово, але думаю, що YouTube не пропустить це слово. Воно є нікчемними з точки зору юриспруденції і дипломатії. Території. Отже, Росія наполягає на тому, щоб Україна віддала території. Як сам і підтверджує президент, кажучи про те, що Росія наполягає на тому, щоб ми віддали території і відвели війська. На цьому ж наполягає американська сторона, яка називає себе медіатором, а насправді є продовженням політики Кремля. Ось що сказано в новому плані Трампа. Підписанти визнають контроль Російської Федерації над Кримом, Луганською та Донецькою областями. Статус цих територій у майбутньому може змінюватися лише дипломатичним шляхом, а не з використанням сили. Також в цьому документі йде про те, що Україна та Росія відводять свої війська з даної зони, і ця зона буде демілітаризованою. Але в це слабо віриться, насправді, щоб це не повторилося, як у нас було вже з Мінськими угодами, коли ми відводили війська, а туди заходили російські посіпаки і творили, відповідно, займали ці території, і війна продовжувалася. Як на мене, це повернення до Мінських угод, на які ми вже свого часу потратили і багато часу, і багато зусиль. Щодо Херсонської та Запорізької області, то Україна та Росія, як і в минулому документі, так і в цьому документі, зобов'язуються зупинити бойові дії по межі розмежування. Більше того, визнати цю межу розмежування як фактичним кордоном. Також Росія каже, що вона вийде з якихось регіонів, де вона присутня на території України, за межами 5 згаданих регіонів. Запорізька атомна станція. Найбільша в Європі і яка входить в десятку найбільших атомних станцій світу. Дуже ласий кусочок для адміністрації Трампа. Тому вони весь час приділяють свою увагу цій атомній станції. В новій документі йде про те, що Америка бере під управління атомну станцію і хоче направляти 50% віддавати Україні, а 50% за своїм баченням розповсюджувати. Скоріше всього, йде мова про криптовалюту, про майнінг, де вони будуть використовувати цю електроенергію атомної станції. Вступ у НАТО. В новому документі вже не йдеться про те, що Україна та США беруть на себе зобов'язання не вступати до Альянсу. В новому ж документі мова йде про те, що США беруть на себе зобов'язання ні при яких умовах, ні при яких обставинах не пускати Україну в НАТО. Іншими словами, заборонити Україні або заборонити членам НАТО приймати до себе Україну в члени цієї військової організації. Очевидно, що цей пункт із таким формулюванням не може навіть теоретично бути виконаний, оскільки ні США не керують іншими країнами-членами НАТО, ні Путін або Російська Федерація не є керівником цієї військової організації. І вступ якогось члена або розширення, не розширення залежить тільки від членів НАТО. Кожен з них голосує, приймає рішення
по тому чи іншому члену, який вступає або має намір вступити до цієї військової організації. Тому, як на мене, зміниться адміністрація Трампа, я думаю, що і зміниться положення щодо НАТО. Армія України, Збройні сили. В старому документі йшлася мова про обмеження чисельності Збройних сил України до 600 тисяч. Сьогодні, уже в 20 пунктах, і мова йде про 800 тисяч обмеження чисельності Збройних сил України. Як на мене, це порушення суверенітету держави. Ніхто не має права розказувати державі, скільки вона має право мати чисельність Збройних сил України. Нагадаємо, що після Другої світової війни Німеччина та Японія були обмежені в кількості, в чисельності Збройних сил цих держав. Вони програли війну, вони розпочали війну, Другу світову війну і програли її. Україна не програла. На нас не треба накладати якісь зобов'язання або обмеження щодо до наших Збройних сил. Це наше суверенне право і нікому це право ми не віддамо. Вступ до ЄС. Як йдеться в новому документі, Америка бере на себе зобов'язання, щоб Україна стала членом ЄС до 1 січня 2027 року. Як на мене, це якісь дитячі забавки. Дуже складні переговори, дуже складні, необхідно провести реформи в Україні. А тут за 1 рік такі зобов'язання на себе. Як на мене, це така цяцька, яка каже: ой, підпишіть документи, а ми вам поможемо вступити в Євросоюз. Легко кажучи, або якщо так дуже-дуже спростовано сказати, це простий обман. Вибори в Україні. Вашингтон наполягає на проведення виборів президента України якомога скоріше після підписання угоди. Раніше, в 28 пунктах, йшлась мова про 100 днів після підписання угоди провести вибори президента України. Як ми бачимо, 5-годинна розмова в Кремлі з представниками США не пройшла даремно. І сьогодні вони знову піднімають тему виборів, тим самим підспівуючи Кремлю. Розморожені активи та відновлення України. Цей пункт економічний, і він згадується в декількох документах, як і в цих 20 пунктах, так і в окремій угоді між США та Росією. Мова йде про те, щоб використати кошти, які сьогодні заморожені в Євросоюзі. Про 200 мільярдів, із яких 100 мільярдів йде на відновлення України, 50% яких, 50 мільярдів, тобто, йде як прибуток Сполученим Штатам Америки. Фактично, це така собі взятка. Інші 100 мільярдів будуть направлені на відновлення самої Росії. Як на мене, цей пункт надзвичайно корумпований, як мінімум. І за нього прийдеться нести відповідальність багатьом людям. Угода з Росією. Угода з Росією фактично в нас залишилася без змін. Всі ті пункти, які були в попередньому плані, війшли в угоду, в окрему угоду між Сполученими Штатами та Америкою, яка Америка бере на себе зобов'язання повернути Росію до G8, зняти з неї санкції, повернути в глобальну економіку. Але, як на мене, цей пункт не має, або ця угода не має жодних перспектив, оскільки повернення в G8 неможливе без членів G8, а це Євросоюз в основному. Повернення в глобальну економіку неможливо, оскільки не тільки Америка накладала санкції, а й інші держави, і це санкції глобальні, які будуть діяти десятиліття. Щодо якихось економічних проєктів з Росією, то це також неможливо, оскільки це вже було в історії 20 років назад. Америка дуже так енергійно допомагала молодій Росії на той час в економіці. Чим це закінчилось? Військовою загрозою. І сьогодні президент Путін розказує, як жити НАТО, як жити Євросоюзу, і саме головне, як жити Америці. Тому це угода або ці пункти абсолютно безперспективні. Підсумовуючи новозмінену угоду, можна прийти до простого логічного висновку. Нова угода нічим не відрізняється від раніше викладених 28 пунктів. Вона є нікчемною, по-перше. По-друге, це не угода, це капітуляція.
в якій Україна є програвшою стороною, на яку накладається маса обмежень, починаючи від армії, закінчуючи територіями, демілітаризованими, забраними, визнаними. На її економіку даються якісь копійки. Хоча на сьогоднішній день, наприклад, по оцінкам українських експертів, більше трильйона доларів. На цією ж угодою передбачається тільки 100 мільярдів. Це копійки. І саме страшне, цією підписаною угодою, про яку пропонує американці, вони фактично заохочують Росію йти далі. Я думаю, що інстинкт самозбереження як України, так і Євросоюзу дасть чіткий відповідь на цей план. Він нікчемний, його треба викинути і відправити разом з цими посланцями Кремля обратно, одних в Білий дом, а других куди подальше. Підписуйтесь на Archo-Chronicle, залишайте вподобайки, коментарі, розповсюджуйте посилання на це відео в соціальних мережах. З вами був Віталій Архо. До нових зустрічей!